Гарячий схід. Фронтові зведення. В случае чего, либо любой выстрел, присаживаемся. Скорее всего, засекли кого-то. Ну, что скажешь, тихо. Тихо, но в любой момент. Опытное местечко Примара у полоні вогню. Тільки що був обстріл із БМП другої, палають житлові будинки. Всупереч, надія серед уламків. Доглушило, що всім привалило було. Ну, а однак живемо. Бог спасає. Дивіться у випуску «Донбас сьогодні» у понеділок о 19:45.